Здай кров, врятуй життя. В Україні катастрофічно не вистачає крові. Цього разу на Вінниччині центр переливання крові б'є на сполох, адже ситуація в регіоні критична. Через тривалий карантин та зимові свята донори стали рідше відвідувати центр, відтак кількість отриманих доз крові зменшилась в рази. Чому важливо не залишатись осторонь та яких груп крові найбільше потребують в регіоні, запитували наші журналісти. Пан Василь впевнено почувається на донорському кріслі. Ця процедура йому добре знайома, адже він донор більше, ніж з 5-річним стажем. Нині на донорському кріслі пан Василь святкує свій день народження і одночасно рятує життя дитині, якій конче необхідна його допомога. Сьогодні, наприклад, я здаю кров на тромбоцити, так як виникла негайна потреба маленькій дитині, в якої лейкоз, так як мені пояснили, їй потрібні тромбоцити. Аналізи зробив, що вони сказали, що всі параметри підходять, і чи я згоден здати на тромбоцити, ну я погодився, і тому дасть Бог, що моя в такий день моя кров комусь допоможе. А це В'ячеслав. Сьогодні він тут вперше і теж рятує життя. Розповідає, прийшов, аби допомогти своєму колезі, який терміново потребує донорської крові. В'ячеслав каже, коли почув про його біду, навіть не вагався. Мій колега знаходиться в Київській районній лікарні. І наразі потрібен я як донор для того, щоб йому допомогти. Не вагався, тому що я знаю, що якщо я допоможу, то і він мені так само допоможе. Та в період затяжного карантину та зимових свят охочих поділитися своєю кров'ю стало в рази менше. Тож закладі вже почали бити на сполох. І кричимо, благаємо великими буквами СОС, допоможіть. Допоможіть не нам, допоможіть тим хворим людям, які потребують компонентів донорської крові. Найбільше чомусь друга позитивна. Перша позитивна, хоча ці групи є найбільш поширенішими серед населення, взагалі не вистачає компонентів усіх видів груп. Плюс, мінус, перша, друга, третя, четверта. Аби заохотити містян до здачі крові, у закладі пропонують отримати результати загального аналізу крові абсолютно безкоштовно. Також додатково донор отримує 2 дні відпочинку, які має можливість використати протягом року за дозволом керівництва. Для донора є дуже великі плюси при здачі крові або її компонентів. По-перше, він може дізнатися свій загальний стан здоров'я, отримавши при бажанні загальний аналіз крові, де він дізнається про рівень клітин крові, про його гемоглобін. А з кінця грудня минулого року у закладі з'явилася можливість безкоштовного тестування на наявність антитіл до COVID-19. Кожну донацію ми обстежуємо на наявність чи відсутність антитіл до SARS-CoV-2. Це є така загальна державна програма. Щоб потрапити до донорського крісла, пацієнту потрібно мати з собою паспорт та пройти декілька нескладних обстежень. Тож медики закликають вінничан не боятися ставати донором, адже одна доза зданої вами крові може врятувати життя 3 пацієнтів. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини. Правда тут.